Стратегія розвитку санаторіїв «Боржава та теплиця» спрямовується на отримання максимально корисного ефекту від лікування власними водами, а саме унікальною термальною водою «Теплиця» та мінеральними водами «Кушницька» та «Олегівська». Наші санаторії є першими здравницями в Україні, які використовують сучасні апарати для паруструменевої інгаляції ФАЗЕТ у рамках програми профілактики та реабілітації бронхолегеневої системи та лор-органів, а також COVID-19. Паруструменевий інгалятор ФАЗЕТ забезпечує посилення лікувального ефекту наших мінеральних та термальних вод шляхом їх аерозольного розпилення, що показало позитивний результат у профілактиці та лікуванні захворювань бронхолегеневої системи та лор-органів. З червня місяця поточного року на базах санаторіїв «Боржава» та «Теплиця» з використанням паруструменевих інгаляторів ФАЗЕТ проведено понад 4 тисячі інгаляцій. Результати проходження курсу інгаляції на апараті ФАЗЕТ доказує суттєве покращення самопочуття та стану здоров'я пацієнтів внаслідок очищення бронхів та збільшення життєвої ємності легень. Загальна ефективність процедури для пацієнтів з різною патологією захворювань бронхолегеневої системи та лор-органів складає 95%, яка забезпечується поєднанням паруструменевих інгаляцій з галоінгаляціями та застосуванням галоаерозольтерапії шляхом відвідування сучасної галокамери.